Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray. 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Гучна вечірка депутатів з Дніпра. Замість конференції з відбудови опинилися на вечірці на Мальдівах. Хаймарс мінуснув півсотні росіян на полігоні. Окупанти мечем показово стратили українського військового. ЗСУ беруть ворога у величезний котел. Вже є перші полонені. Правоохоронці викрили нелегальний супермаркет зброї у Києві. Продавалося все. Від гранатометів до патронів. Новий скандал від Безуглої. Нардепка висунула Сирському серйозні звинувачення. У студії Яна Кочкурова. Це «Україна сьогодні» і ми починаємо. ЗСУ вдарили хаймерсом по полігону ворогів в окупованій частині Донеччини. Російські пабліки оприлюднили відео з наслідками прильоту та ниють мінімум про 50-200 окупантів. Водночас на відео аналітики нарахували 10 тіл. Самі ж путінські солдати продовжують воєнні злочини. Російські військові, ймовірно, у місті Новгородівка демонстративно вбили мечем беззахисного українського полоненого. Фото кривавого і цинічного злочину росіяни виклили в мережу і виглядає це як показова страта. На руках українського захисника залишки скотчу. На новий акт терору, який поза всіма правилами війни, відреагував уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Він підкреслив, що це є грубим порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими і закликав світ, направивши листи до міжнародних організацій, відреагувати на цей російський злочин проти людяності. Генеральна прокуратура України за фактом кривавого вбивства розпочала розслідування. Облава на чорному ринку зброї. Поліцейські Києва заарештували учасників цілого збройового картелю. Під час обшуків і затримань поліціянти знайшли вибухівки і зброї на майже 1 мільйон 700 тисяч гривень. Це понад 16 тисяч патронів, 69 гранат, 2 протитанкові міни, 4 реактивні протитанкові гранати, кулемет. Схема збуту зброї, яку перекрили правоохоронці, виглядала так. Один з фігурантів через своїх знайомих підшуковував клієнтів з різних регіонів країни, які мали намір придбати зброю та боєприпаси. Покупець приїздив до Києва, а ділки вже приносили на зустріч обраний товар. Миттєво та неочікувано взяти в оточення тисячі ворожих солдатів. Схоже, сили оборони України мають новий потужний план дій на Курському напрямку. Принаймні, про це пише Forbes. Вражаючий прорив українських саперів минулого тижня не йде з голів у світових аналітиків. Нагадаємо, що наші захисники прорвали оборону РФ вздовж російсько-українського кордону на південь від села Новий Шлях за 32 кілометри на захід від головного українського виступу в Курській області. Американські журналісти припускають, якщо українські військові, які наступають на північний схід від нового шляху, зможуть з'єднатися з українцями на головному виступі, то відріжуть потенційно тисячі росіян між собою і кордоном. До того ж, за аналізом Forbes, сприятиме оточенню окупантів і місцевий ландшафт. Річка Сейм утворює природній кордон вздовж більшої частини північного краю потенційної кишені, обмеженої з лівого і правого флангів українськими силами. Крім того, ЗСУ вже встигли знищити мости через Сейм та регулярно обстрілюють понтонні переправи росіян. Новий прорив на Курщині – нова партія полонених окупантів. Так, після 5 днів боїв ворожий підрозділ залишився без води та боєприпасів і був вимушений здатися в полон. Тож окрема механізована степова бригада сухопутних військ поповнила обмінний фонд 13 окупантами, четверо з яких мали серйозні поранення. Сирський нібито оголосив війну командувачу сил безпілотних систем Сухаревському. Таку нову скандальну заяву зробила нардепка Мар'яна Безугла у своєму телеграм-каналі. Вона пояснює, що нібито після того, як головкому не вдалося заблокувати створення окремого роду військ, іншими методами він організував кілька розслідувань проти Вадима Сухаревського. Це, за словами Безуглої, мало показати сили безпілотних систем в найгіршому світлі і допомогти
могло б посунути Сухаревського. Мар'яна Безугла переконана, що йде чистка неугодних. Жоден зі згаданих у повісті Безуглої ще не встиг прокоментувати її писанину. Екс-керівника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентина Різниченка відпустили під заставу в 30 мільйонів гривень. Ця сума майже в 10 разів менша за збитки, які він завдав державі. Іншому фігуранту справи про розкрадання державних грошей, екс-голові департаменту житлово-комунального господарства і будівництва Дніпропетровської обласної військової адміністрації Андрію Коломойцю, ВАКС також виставив заставу в 15 мільйонів гривень. Нагадаємо, що НАБУ і САП розслідують справу, в якій і Резніченко, і Коломоєць підозрювані. Мова про завдання збитків державі на суму 286 мільйонів гривень. Ці гроші отримала фірма, яка, за повідомленнями Центру протидії корупції, нібито пов'язана з Резніченком. І саме вона виграла тендер на ремонт доріг у Дніпропетровській області в 2022 році. Якщо провину Валентина Резніченко доведуть, йому загрожує до 6 років позбавлення волі. Їхали на конференцію з відбудови України, а потрапили на Мальдіви з дружинами. Запальні танці на курорті цілої делегації депутатів з Дніпра розповсюджуються в мережі. Докладніше про черговий гучний скандал за участі топ-посадовців. Далі в сюжеті. Оце так. Депутати мера Дніпра Бориса Філатова потрапили в гучний скандал. Замість участі в міжнародній конференції з відновлення міста, вони разом із дружинами і подругами поїхали на відпочинок на лакшері-курорт на Мальдівах. Відео на підтвердження цього публікувала низка телеграм-каналів. Як пишуть, це трапилося ще в січні цього року, у той час, як Дніпро активно обстрілювали росіяни. Самотні малі! Як можна побачити на цих кадрах, під час відпочинку депутати ласували омарами з просекко, а в перервах між трапезою вони танцювали та співали патріотичні пісні. Зокрема, на відео можна розгледіти голову фракції Філатова в міськраді Сергія Пустовія, який опікується земельними питаннями. Компанію йому склала його дружина Ірина та ще декілька депутатів разом із їхніми супутницями. Під час відпочинку дніпровські депутати та їхні подруги зовсім не соромилися демонструвати розкішний спосіб життя. Зокрема, депутат від пропозиції Євген Кривошаєв, який також відповідає Філатова за землю та будівництво, приїхав на Мальдіви з дружиною Ольгою, яка вбралася у коштовності на суму понад 50 тисяч євро. Там коштовне кольє з діамантами, браслети і сережки. Все за кругленькі суми. Вже бригада йде! Саме відео на телефон зняв ще один депутат Дніпровської міської ради Каміль Примаков з Євросолідарності, на руці якого можна побачити годинник Rolex Skydweller за 25 тисяч доларів. Його дружина Оксана вдягнена у браслети Cartier, загальна вартість яких склала понад 150 тисяч євро. Водночас автори розслідування зазначають, що дозвіл на таке відрядження депутатам підписував особисто мер Дніпра Борис Філатов. На даний момент Філатов поки що ніяк не відреагував на лакшері відпочинок своїх депутатів майже річної давнини. Його час! Прикро те, що поки одні захищають батьківщину в окопах, герої Дніпровської міської ради, прикриваючись службовим відрядженням, відпочивають на Мальдівах і твердо заявляють, яка в них важка робота. Автогаз подорожчає в Україні до 40 гривень вже до кінця 2024 року. Такий невтішний прогноз зробив експерт аналітичного агентства «Нафторинок» Олександр Сіренко. Він переконаний, що підвищення акцизів на пальне, зокрема на скраплений газ, підвищить ціни на автогаз до 30-35 гривень за літр вже у вересні. А у жовтні ціни підскочать ще раз через санкції на пропан-бутан з країни-агресора.
20 будинків згоріли на Полтавщині через лісову пожежу. Мова про будинки в селі Балівка, яке охопило полум'я. Екологічне лихо називають однією з найбільших лісових пожеж останніх років. Вогонь швидко і масштабно поширюється зеленими масивами у різних селах. Загасити його дуже важко через сильний вітер. До ліквідації займання вже залучили понад 400 рятувальників з різних областей України. Вже 17 людей стали жертвами шторму Борис і однієї з найсильніших повеней у Центральній Європі за останні десятиліття. Найбільше від стихії постраждали Польща, Чехія, Румунія, Австрія та Угорщина. У Польщі ситуація ускладнюється щогодини. Зону стихійного лиха розширили ще на 7 повітів у 2 воєводствах. У Нижній Силезії оголосили негайну евакуацію частини міста Пачков через прорив дамби. Єдного будинку нема, комісаріату, стражі міської нема. Чеське місто Літовель опустилося під воду на 70%. Загалом у Чехії евакуювали щонайменше 12 тисяч людей по всій країні. Україна оголосила про готовність відправити рятувальників до сусідніх країн для боротьби з повінню. Наостанок нагадаю, сьогодні в Україні День рятівника, і ми вдячні всім, хто під пострілами і вибухами ціною власного здоров'я і життя рятує українців з полум'я, з-під завалів після ворожих атак. Ваш вклад в порятунок України, а значить і перемогу, неоцінений. З вами була ведуча Яна Кочкурова. Побачимось!